сам родом з Сирії. Приїхав в Україну ще у 2008 році. Чесно вам скажу, що я не можу вам сказати іменно, бо багато людей питають, як ти міг так знати мову дуже швидко, тим більше це є взагалі чужа мова. Це все йде з часом. Тобто по сьогоднішній день є багато слів, які так само перший раз чую, тим більше в Україні є різні діалекти, починаючи з Закарпаття на Прикарпаття і відповідно на сході так само. І тому стараюся завжди удосконалювати себе. Я би порадив тим людям в першу чергу любити країну, любити людей і любити кожну людину, яка несе громадянство України. Тому що якщо любити свою державу, однозначно ви будете любити і мову. Старатися, я знаю, що це на початках буде тяжко, надзвичайно тяжко, тим більше тим людям, які приїхали до нас з Сходу. Це є наші люди, це є наші друзі. І ми так само, вони трохи мають думку про те, що ну, тут трохи не так, як би мало бути. Але ми завжди раді і можемо допомогти. Я знаю, кожна людина, коли вона починає вивчати якусь мову, вона боїться розмовляти. Це, звичайно, що це не потрібно робити. Це просто треба викинути з голови і не думати про це. Що з чим треба? Це потрібно ще читати багато, дивитися фільми, серіали українською мовою, тому що нам ще треба чути українську мову, а також ну, і розмовляти. Звичайно, Азербайджан підтримує Україну, надає гуманітарну допомогу. І всі мої родичі, всі мої рідні, вони також підтримують Україну, тому що зараз, звичайно, все, що відбувається на Україні, мені не те, що здається, я знаю, що це просто неправильне відношення до українського народу.